З гарним настроєм приїхали і з бажанням подавати. Попробую проїхатися так для себе, щоб не їздити в місті, не харчити. Це такий захід, де можна проїхатися і нічого не нашкодити собі. Розраховую на класні емоції, а результат не важливо, головне емоції. Водії з Хмельницької, Вінницької, Львівської, Тернопільської та Харківської областей вишуковуються в чергу для участі в перегонах, які організовує Федерація автоспорту Хмельницької області. Перед стартом, за словами організаторки перегонів Аліни Карпишин, всі учасники мають зареєструватися. Реєструємо ми номер авто, записуємо людину, щоб, ну не дай Бог, якщо що, людина несе за себе відповідальність і, в принципі, все, заїжджають. До автоперегонів Drag Race допускаються водії будь-яких марок авто чи мотоциклів, каже Аліна Карпишин. За її словами, заїзди благодійні, кожен учасник робить грошовий внесок на потреби жителів Херсонщини. Це 5 благодійні перегони, які організовує Федерація автоспорту Хмельницької області від 24 лютого минулого року. Зокрема, на 3 минулорічних, розповіла Аліна Карпишин, збирали кошти на потреби ЗСУ. Приблизно ми зібрали 200 тисяч гривень. Участь у вільних заїздах, за словами Аліни Карпишин, беруть близько 200 автолюбителів. На швидкість вони проїжджають 402 метри. У нас є професійна телеметрія, яка вимірює швидкість, реакцію. І будь-хто встає, в нас є чеки, які друкуються. І людина собі бачить свою реакцію, свою швидкість. І, в принципі, там стають там з різними машинами. Може бути якась більш така потужна машина, а може бути звичайний «Жигуль». Учасник автоперегонів Сергій випробував своє авто на швидкість одним із перших. Розповідає про результати. Був перший пробний заїзд, трошки покриття, оці стики мішають. Скорость на виході 1,4 милі була 200 км на годину, время було 11,3. Такий середній показатель, можна і краще. Це дріфтовий автомобіль, підготовлений для участі в чемпіонаті України по дріфту в серії Pro AM. Тут я показував, це просто тренування і розважальна програма по дріфту. Хмельничанин Василь з осені минулого року займається дрифтом. Наступного тижня, розповів, позмагається за золото чемпіонату України з цього виду автоспорту. Говорить про його особливість. Дрифт – це контрольований занос. Тобто автомобіль їде весь час в заносі, де задню вісь заносить. Постановка, швидкість, коли вона починає йти в заносі, зараз ви могли бачити, це десь порядка 100 кілометрів. Участь у благодійних автоперегонах, розповів Василь, бере не вперше. Так, зокрема, допомагає брату, який боронить Україну від ворога. У мене менший брат, він воює, він на запорізькому напрямку, він воює з першого дня. В них після спроби наступу є втрати по техніці, її потрібно відновлювати, ми допомагаємо відновлювати, в тому числі я такими заходами. На потреби жителів Херсонщини, розповіла організаторка благодійних автоперегонів Аліна Карпишин, зібрали понад 60 тисяч гривень. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.